Вітання глядачам «Конкурент ТВ». В ефірі проєкт «Prime Time» в студії Дмитро Ураєв. Інвестиційний клімат, інфраструктурні проєкти, будівництво доріг, шкіл, дитячих садочків та інших комунальних закладів – це не лише питання загальнодержавної стратегії, а й практичні аспекти життя громади. Як ці питання вирішуються у Підгайцівській громаді, ми поспілкуємось із заступником сільського голови Леонідом Грогалем. Отже, пане Леоніде, раді вас вітати в студії «Конкурент ТВ». Добре, що завітали, знайшли час в цей передсвятковий період. Доброго дня. Період підбиття підсумків і ясна річ, що розмови про найближчі плани чи, можливо, такі дальші перспективи – одне з основних і висновків, і питань – це все ж таки, отже, почався цей робочий період життя після фактично завершення децентралізації. Відбулася свого роду така адміністративна реструктуризація, певна кількість населених пунктів перейшла до Підгайцівської громади. Можливо, окремо варто говорити про частину Ківерцівського району. Тепер в вашому підпорядкуванні є населені пункти, які досить таки віддалені від центру громади. Я говорю про ківерцівські села. Як вони відчувають результати? Можливо, є нарікання, а можливо, навпаки, вони вже втішені тому, що от в такій системі живуть. У 2020 році Підгайцівська громада нараховувала 8 сіл. Після процесу децентралізації, яке відбулося в кінці 2020 року, до Підгайцівської громади приєдналося ще 12 сіл. На сьогоднішній день ми маємо 20 населених пунктів. Частина дійсно є і Ківерцівського району, більш віддалені. На сьогоднішній день більше приділяється відповідно уваги, відповідно скрізь створені старостинські округи в кожному сільській раді, які були. Ведеться співпраця на всіх рівнях, і не можна сказати, що вони далеко, що вони забуваються, тому що кожен день відведеться прямий контакт як із жителями громади, так і безпосередньо з старостами на робочих місцях. Які відгуки от справді в населення? Вони взагалі усвідомлюють, що щось змінилось? Знаєте, з того всього спілкування, де дійсно проводимо багато часу з людьми, є зміни позитивні в тому, що дійсно ведеться співпраця з місцями безпосередньо із комунальними закладами, із шкільними і дошкільними навчальними закладами. Покращилась матеріальна база, де люди раніше цього не було, якісь певні матеріальні речі, де більше і, скажімо, якісь ремонти почали робитися, де люди руками, десятками років цього не бачили. На сьогоднішній день це все є, це все робиться. Це пов'язано з тим, що по-іншому розподіляється бюджет, і він більше все ж таки в руках громади. Так можна робити висновок? Тут можна порівняти, розумієте, де ті маленькі громади були, вони не мали доступності фінансування. Бюджети були рівно настільки, що вистачало на зарплату людям, можливо, і то не в повній мірі. На сьогоднішній день з доступністю вже бюджету великої громади є певне бачення, що люди скрізь однакові, їх не можна ділити, чи далі вони живуть, чи ближче живуть. Мусимо приділяти увагу всім відповідно. І наслідки того, що щось починає робитися вже, як ви кажете, в віддалених місцях громад. Так звучить професійно і на рівні. Інфраструктурні проєкти Підгайцівської громади. Що це насправді? Про що йдеться? Конкретно, можливо, є приклади реалізованих проєктів і що намічено надалі? Зробимо наголос те, що робиться знову ж від центру громади. Один із прикладів наведу, де в селі Хорлопи зробили в навчальному закладі котельню, яка дійсно сучасна, достойна уваги, не так давно вона запустилася. Вже там не було, скажімо, чим користуватися на тому етапі, ми дійшли. Прийняли рішення всі, щоб варто такі об'єкти робити. Відповідно, по освітленню центральних дорог, де дітки ввечері вертаються з школи, провелося освітлення, це теж Хорлопи, Пальчі. Один із таких більших проєктів на сьогоднішній день в селі Вишнів, іде
ремонт, капітальний ремонт дошкільного закладу. Це повністю все переробляється. Ну, я думаю, люди вдячні і розуміють, що це на що звертається увага. Ну і якщо так, дійсно гордість нашої громади, це ми в цьому році почали в селі Струмівка вже будувати новий дитячий садочок, яким своїми силами надіємося, що він буде включений в кошти ДФР, і ми отримаємо фінансування. І навіть я вам скажу такі плани, що в 2022 році ми хочемо його закінчити, вести експлуатацію. Ну, до речі, якщо вже говорити про цей об'єкт, справді він в планах державного фінансування, так? Так. Ви, випереджаючи, по суті, не дочікуючись того, що буде фінансування, почали. Ну, чи є певний ризик, чи все-таки там все гарантовано і кошти надійні? Розумієте, щоб сказати, чи є ризик. На сьогоднішній день ми заклали кошти місцевого бюджету 8 мільйонів. Надіємося, ми їх до кінця року освоїмо, тому що вже є фактично фундаменти зведені, ще є трошки період часу, і, можливо, ми встигнемо зробити, якщо дозволить погода, перший поверх. На наступний рік, в випадку, навіть якщо таке може бути, що не буде фінансування державного, або затримається, цей рік ми плануємо теж закласти в бюджет, я думаю, орієнтовно таку саму суму, як була, в межах тих 5-8 мільйонів, і будемо продовжувати своїми коштами, ну і будемо надіятись на допомогу уряду, що все-таки об'єкт дійсно вартий уваги, він потребує в громаді, тому що збільшується кількість населення і дуже швидко. І такі умови мусимо робити, щоб полегшити умови прожиття громадян. Один із таких показників, по якому, мабуть, знову ж таки населення буде судити, чи щось зроблено, чи ні, це дороги. Щоб об'єкти, названі вами, це дійсно важливо, і освітлення, і все. Але артерії, щоб доїхала і швидка, і пошта, і, ну, зрештою, самі жителі пересувались між населеними пунктами, дороги. Який стан на сьогоднішній день? Чи є можливість такого от відчутного покращення в цьому плані? Ну, ми всі розуміємо, що дороги – то є артерія життя кожного села, віддаленого, близького. Навіть ми і десь ближче тут розуміємо, коли нема дороги, це нема, ну, того руху всього, які і будівництва нових. Це є, ну, прогрес, який рухає, скажімо. На сьогоднішній день є бачення більш робити, відійти від тих кроків, де більш маленькими там якимись дорожками робити щось. Є більш робити капітальні дороги, робити капітальний ремонт, щоб ті дороги служили в межах там 10-20 років, щоб до них не вертатися. По громаді є дійсно ще багато місць, де треба робити, тому що громада велика, напевно, ну, займає площу на сьогоднішній день, от, боюсь помилитися, але в межах того, що Луцьк. І фінансування, бюджети, ну, на сьогоднішній день вони набагато нижчі, чим хотілося б, тому що за рік осягнути все не вдасться, розуміємо. Але поетапно, крок за кроком, ми будемо старатися робити, щоб дійсно ми мали хороше тверде покриття. Можливо, конкретно от Липини, так? Там є чимало звернень, називаються якісь суми. Зрештою, в соцмережах пишуть люди, ну, от конкретно по Липинах. Є якась перспектива, чи скільки потрібно для цього коштів? Цей рік зробилися багато проєктів по Липинах. На жаль, ми в якійсь мірі і не встигли щось зробити по декількох причинах, що дуже була пізно зійшов сніг, поки обстежилися, поки дійшлись до проєктних організацій, погоджень всіх. Є дороги, які потребують там дійсно капітального будівництва. Це, зокрема, вулиця Кривоноса. Ну, немало, небагато, орієнтовно на сьогоднішній день це 25 мільйонів гривень. На всі разом, щоб зробити, ну, боюсь помилитися, але думаю, 100 мільйонів, то реально його це все. Ну, на сьогоднішній день наш бюджет, ну, не витримає цього всього, такої кількості, але думаю, що велику частину доріг, де дійсно є такі дороги активного сполучення і між містом, і між громадою, вони будуть в наступному році зроблені і буде закладено фінансування на такі дороги.
Наступне запитання про село Романів. Ми вже так пішли по населених пунктах. Там перспектива будівництва житлового кварталу. Так? Це об'єднання земельних ділянок різної площі. Ось десь у вас на сайті громади, знову ж таки, а він є, і соцмережі ведуться. Це приємно, насправді, відстежити стан речей. Так ось, відбулись громадські слухання. Так? Там що громадяни можуть вносити якісь свої пропозиції, впливати на ситуацію? І взагалі, що це за будівництво і що там планується звести? Так, дійсно, недавно відбулися громадські слухання, буквально кілька днів назад. Про що йде мова? Це є три ділянки комунальної власності землі. Розбивається житловий масив. У нас є питання дуже багатьох учасників АТО, які потребують покращення умов проживання, чи близьких, чи, зокрема, їх. І, відповідно, ведуться роботи, щоб ми могли виділити ті ділянки людям, які цього потребують, зокрема, і учасникам АТО. Можливо, будуть і молоді сім'ї, які теж вже кілька років, скажімо, не розподілялись ніяких ніде земель, які хотілося б люди отримати земельну ділянку. І ми розуміємо, що ми знаходимося біля міста, і тої землі стає менше і менше, і відповідно, чого Романів? На жаль, ближче вже не існує вільних земель. Це якби трошки далі, можете сказати, трошки по карті далі глянути, то так. А це будуть багатоповерхівки, чи який план? Ні, це не буде. Це згідно того, що ми бачимо, це буде індивідуальне житло для індивідуальної забудови, для ведення особисто селянського господарства. Взагалі, земельне питання – це теж така тема, яка піднімається на рівні громад. Хто чим володіє і наскільки прозора оця кадастрова система? Ви точно знаєте в громаді, що ваше, а що ще десь не враховано чи не обліковано. Така ситуація є в Підгайцівській громаді? На сьогоднішній день те, що ми за цей рік фактично вже ми провели інвентаризацію всіх земель, які є. Що можна сказати? Оті громади, які приєдналися, ті землі вже фактично були розпреділені до нас. На сьогоднішній день навіть для якихось площадок інвестиційних, чи це землі відсутні, є кілька невеликих ділянок, які ще є. Можливо, що їх буде використати для соціальних потреб, де можна треба закласти, тому що життя сьогодні не закінчується. Потрібно і десь залишити для спортивних стадіонів, майданчиків, для соціальних потреб, це шкільні заклади, дошкільні заклади. Щоб село жило, розвивалось, громада розвивалась, потрібно такі місця мати. Зараз розробляється багато генеральних планів. Фактично по всіх селах, щоб ми зрозуміли, де що буде розташоване, де що буде запроєктоване, щоб воно збереглося на роки людям, тому що ми живемо, і громада біля Луцька, вона буде розвиватися в будь-якому випадку. Розвиток громади біля Луцька, не будемо приховувати, що от саме Підгайцівська громада, вона під таким особливим поглядом чи увагою, тому що навіть багато хто не уявляє, що там об'єкти на околицях міста, так як ми собі уявляємо, живучи у Луцьку, насправді є на території Підгайцівської громади, можна так говорити про там підприємства окремі, так? До речі, наявність таких потужних підприємств на території громади, вони дійсно суттєво покращують ситуацію і бюджетно, зокрема? Зрозуміло, є наповнювачів бюджету як і великі підприємства, так і є менші підприємства, як і фізичні особи. Воно, я би сьогодні більше сказав, що інфраструктура, вона настільки тонко межує все і з містом, і підприємницька діяльність, і підприємства. Занятість людей, зрештою. І занятість, так. І люди з міста працюють, до нас громаду приїжджають. Так, відповідно, з нашої громади в місто. Великі підприємства, дійсно, вони велику частку вкладають. Але не так давно мене здивувало, коли ми дивились надходження, що зареєстроване підприємство IT, яке дає прибуток, сплату податків громади в межах 6-7 мільйонів. Ми теж здивувалися, але воно на території громади. Це порівняно з тим, що є модерн? Так, порівняно, так. Тут ми розуміємо, що дякуємо, звісно, ці підприємства великим, що є, вони не є нам якби основоположником того, що ми маємо, але поряд є дійсно багато інших структур, які теж створюють бюджет громади.
Про цей інвестиційний клімат. Ви зауважили, що не так багато взагалі таких вільних територій, щоб з нуля зводити підприємства. А взагалі, ну, бували такі питання, чи зацікавленість виявляли якісь, ну, там, чи зі столиці, чи з-за кордону навіть інвестори, які розглядали регіон, громаду як об'єкт початку там будівництва, наприклад? В цьому році ми мали таку можливість і нагоду провести зустріч з підприємцем з Австрії, який готовий зайти до нас в громаду і будувати сміттєсортувальний завод. Дійсно, ми знайшли одну із таких можливих місць, де зараз розглядається, чи відповідає все нормам, чи це можливо, чи неможливо. І ведуться переговори в подальшому для такого створення, заходження інвестицій до нашої громади, яка мало того ще і буде потребувати дійсно того, що сучасності, що є, тому що сміття на сьогоднішній день – це проблема в кожній громаді. Я не можна казати, що в когось її немає. Взагалі, якщо говорити про бюджет, от громад, знову ж, на прикладі інших, ми розмовляємо із там з Луцькою, своєю рідною, ну і з іншими, які є на території області, зокрема, ну, звучить така теза, що держава, ну, не все продумала в цій децентралізації, і тепер багато чого просто лягло на плечі місцевих бюджетів, ну, не враховуючи їх, як то кажуть, розмір і можливості. Це насправді таке, що вам, ну, там комунальні підприємства потрібно утримувати, там медичні заклади. Як це питання от вирішується? Розуміємо ту ситуацію, що держава створена для того, щоб обслуговувати потреби громадян. Само собою виникає питання і комунальних підприємств, які безпосередньо ведуть співпрацю з людьми, які контактують, які кожен день допомагають жити. Це неможливо обходитись без того на сьогоднішній день. Як лягло, так. Лягло в якійсь мірі, навіть не будемо далеко ходити, ціна газу в цьому році. Це дуже, ну, посадить взагалі розвиток громади, тому що знялося багато фінансів, які потрібно перенаправляти вже для підтримки тих же опалень приміщень, шкіл, ну, відповідно, будь-яких і комунального майна, ну, будь-чого, до чого ми не доторкнемося. Як маємо далі ми обслуговувати чи дороги, чи це вже відповідно пройде десь зменшення в чомусь. От на все від коштів, щоб ми могли перекрити, ну, не вистачить, ми це чудово розуміємо, на наші бажання, але відповідно і зарплата. От цей рік мінімальна зарплата збільшується на початок 6500, на кінець року 6700. Це теж лягає на бюджети громади, ну, коштів більше не стає, розумієте? Відповідно, мусимо вибирати, що є першочергове, що є пріоритетне, де більш потребує чогось. У нас залишається не так багато часу. Я дозволю собі таке запитання, переглядаючи перед початком нашої розмови трошки історію після виборів, після обрання відповідних посад і призначень. Ну, так чи інакше, традиційно наші всі вибори крутяться навколо певних суперечок, навіть десь протистоянь. Але проходить час, треба працювати, чи не так? Фактично, нині керує громадою спільнота людей, які, ну, до виборів трошечки сперечались, я так м'яко скажу. Що тепер? Працюємо чи продовжуємо десь доводити один одному якусь політичну приналежність там чи щось? Бо це взагалі ситуація не тільки у вас, ну, майже скрізь, по всій Україні. Я вам скажу, що в першу чергу мають стояти інтереси громади і здоровий глузд завжди у всьому. І, ну, є така приказка, що розумні люди завжди знайдуть спільну думку, як вирішити. Я б не сказав, що в нас є велика в чомусь суперечка. Є, як і скрізь, є питання, кожного своя думка, яка вносить, яка розглядається. Десь підтримується, десь не підтримується. Ну, це живе спілкування. По-іншому, напевно, неможливо бути в таких речах. Так що, надіємось, в нашій громаді все добре. Вона найкраща, я це розумію, я це знаю, ну, і всією душею вболіваю за неї. Вам по сусідству точно доводиться спілкуватися з Луцькою громадою, з очільниками, так? Ну, ви ж просто, як то кажуть, через паркан, навіть, слава Богу, паркану немає.
Так, вони по сусідських, скажімо, відносинах вони дійсно є. Я не бачу в чомусь. Є питання, які вони нам теж допомагають. Є питання, які ми звертаємося, десь до нас звертаємося. Тому що, як я кажу, ми єдине, що є, межа там в чомусь проходить. Насправді, ну, між людьми межі немає ніякої. Воно все є одне ціле, і ми в якійсь мірі маємо вести ті кроки для покращення умов як і Луцької громади, так і Підгайцівської громади. Леоніде Івановичу, дякуємо, що завітали ще раз, проговорили про окремі актуальні, сподіваюся, моменти діяльності громади. І, ну що ж, будемо чекати вас завжди, вас, ваших колег, тому що процес триває, робота йде, і громада, містяни, правда, стежать за тим, чого чекати і як реалізовуються ці плани. Щиро дякую вам. Нагадаю, ми спілкувались із заступником Підгайцівського сільського голови Леонідом Гроголем. Стежте за нашими ефірами, підписуйтесь на YouTube-канал, пишіть в соцмережах і телефонуйте за номерами, які ви зараз бачите на екрані. Усього найкращого, до зустрічі в ефірі.